Увага! У Тернополі зникли два хлопчики. Правоохоронці розшукують дітей, мешканців села Смиківці. Богдан Володимир Сергійович 2008 року народження і Богдан Назарій Сергійович 2012 року народження зникли 23 квітня близько 10 ранку. Дітлахи із матір'ю приїхали до Тернопільського міськрайсуду, що на вулиці Котляревського. Мати залишила дітей біля адмінприміщення, куди пішла у справах. А коли повернулася, хлопці зникли. Старший брат Володимир одягнений у сіру куртку та сині джинси, а молодший Назарій – у синій светр та темні джинси. Усіх, хто бачив зниклих, просимо повідомляти на лінію 102 або за номерами, які бачите на екрані.